На Закарпатті начальника митного посту Тиса та його заступника викрили на вимаганні хабарів автоперевізників. Вони систематично брали гроші в автоперевізників за безперешкодний проїзд автобусів через кордон. У межах боротьби з корупцією на митниці та наповнення державного бюджету працівники ДБР задокументували факти вимагання митниками в одного з підприємців, що здійснює міжнародні перевезення громадян, 10 тисяч євро. Посадовці були затримані під час отримання чергового траншу в розмірі 7 тисяч євро. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. В разі доведення їх провини затриманим погрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.